Вітаємо, дорогі автолюбителі! Сьогодні продовжуємо розповідати про логотипи, як це працює і що робити. І сьогодні в нас буде моделька DV92. До речі, це підходить для будь-якої серії DV, але не версії 4G. Для версії 4G і вище 8-ядерний, там дещо інший спосіб встановлення логотипів. Нагадую, логотипи зникли з усіх магнітол і не лише у Джансун, це пов'язано з авторським правом. Виробники забороняють це робити. Але є тут деякі особливості. І особливості пов'язані з тим, що тут використовується BMP-файл. І проблем з встановленням в принципі немає, якщо використовуєте BMP-файл, але BMP-файл нестандартний, як це не дивно, мало того, що він повинен мати розширення 1024x600 для логотипів, а ще проблема в тому, що якщо ви його самі створюєте на комп'ютері, цей файлик не зовсім підходить. І дуже важко підібрати ті властивості того BMP-файла, які потрібні. Як я вирішив тут подіяти? Ми зробили всі логотипи. Велику кількість логотипів, які існують, в принципі, всі основні автомобілі, які представлені на ринку, там є. І виклали в описі до цього відео, ви можете його завантажити за прямим посиланням. Що треба робити? Ну, перше, що вам потрібно зайти, це закинути його на флешку, той файл, який ви завантажуєте, і розпакувати. Далі в файл-менеджер, зайти в свій USB. І тут у мене вже є цей файл розпакований. Ось, наприклад, ось він лого по розширенню. І я поясню, чому проблема, чому самому не виходить це створити, не розумію чому. Це скорочена версія 70 логотипів, але вам там більше запропоновано, більше 150. Ну, давайте обираємо логотип, от, наприклад, логотип компанії Dodge. Ми його копіюємо, лише сам логотип скопіювали, повертаємось назад і заходимо в флеш. Це називається кинути прямо всередину магнітоли. І натискаємо цю функцію. OK, Replace, тому що назва логотипів однакова. Ну, в принципі, якщо ви їх поперейменовуєте, ви можете закинути їх всі, вони всі з'являться. Наступне, куди ви заходите, це настройки нам не цікаві. От ці налаштування. Далі в налаштуваннях у нас є Car Setting. До речі, в версії DV3, там де буде, а не просто DV92, DV102, а DV392, DV302. То в тих версіях там простіше, ви просто можете закинути спокійно логотип BMP, зроблений самостійно за розширенням, і все працює. В цій версії щось складніше, не розумію чому, але саме є ця проблема. Extra Setting, пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, зайшли, шукаємо лого. І ось тут з'явився цей логотип Dodge. Зверніть увагу, якщо оці в мене три логотипи, чи 4-5, тут більше їх логотипів, вони створені самостійно, в різних форматах BMP, в різних розмірах, в різних властивостях. Але виникає така проблема, пише Image Form Does Not Match, тобто формат картинки не підходить. Якщо ми оберемо картинку, яку я вам запропонував завантажувати для вашого логотипу, Set Logo Complete. Все прекрасно. Натискаємо і перевіряємо. Забираємо USB-флешку про всяк випадок, але в тіло завантажене. І зробимо reset. Ось, будь ласка, логотип компанії Dodge з'явився у вас на магнітолі. В принципі, цього буде достатньо. І ще раз, перша особливість. Розширення формату має бути 1024x600, але для звичайної DV8 B3 без трієчки підібрати такий і зробити через програми не вдається поки що. Можливо, якась особливість там технічна пов'язана саме елементом, або BMP китайський, не зовсім BMP той, який пропонується файл. І для цих версій ми вам виклали в описі, без проблем, ви можете завантажити необхідний вам логотип, знайти його, провести отак процедурку і встановити собі логотип. Це для DV. Для інших версій будемо додавати, наступне розповімо про MS. До зустрічі, дякую вам за те, що ви переглянули відео. Не забувайте ставити вподобайку, якщо це вам подобається, підписуйтесь на канал і слава Україні!